У Волошках на Ковальщині священник ударив священника. Що сталося? Скандал у Луцькій стоматполіклініці. Проти чого виступають лікарі? Журналісти чи туристи? Польські спецслужби відреагували на депортацію луцьких медійників. У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю і розпочну з нагороди. Орден за мужність 3-го ступеня вручили представнику Луцької громади, захиснику Богдану Висоцькому. Молодшому сержанту передав нагороду міський голова Ігор Поліщук. Орден, відповідно до президентського указу, присуджено за особисту мужність і самовіддані дії військового, виявлені у захисті держави. Був на нагородженні і батько захисника Юрій Висоцький. Поліція, удар кулаком, опечатана церква і лелека під час молитви. Все це – опис подій біля Волошківської церкви на Ковальщині. Досі обговорюють, як священник УПЦ МП підняв руку на новопризначеного настоятеля храму. Чим це скінчилося, чому все, що є в церкві, зняли на відео та чому так зраділи лелеці – дивіться у сюжеті. Священник УПЦ Московського патріархату вдарив священника Православної церкви України. Безпрецедентна подія сталася у селі Волошки на Ковальщині. І не де-небудь, а перед самим входом у храм. На місці на той час була і поліція. Колотнечу самі жвіряни знімали на відео. Це батюшка Лашта його побив. Дивіться! Лашта оця Валерія побив. Показуйте, як кров тече. От, оця Валерія побили. Саме у цьому селі церковна громада ще в жовтні вирішила приєднатися до Православної церкви України. Священник Віталій Лашта, прізвище якого називають люди, лишився в лавах УПЦ МП. У храм свою колишню паству пускати не хоче. На запитання про напад на новопризначеного настоятеля церкви у Волошках усе заперечує. Неправда. Він мене побив. Ми йшли слідчою оперативною групою до дверей, вони нас почали штовхати. Оце точно правда. Будьте здорові. Новий настоятель церкви, якого призначив владика Волинської єпархії ПЦУ Михаїл, зветься Валерій Братунь. Розповідає, Лашта, який намагався увійти в храм, вдарив його зненацька рукою, в якій тримав ключі. Тут декілька секунд воно все відбувалося. Тих навіть зосередитися і зрозуміти. Але коли вже був нанесений удар, то я побачив, я спочатку розумів, що рукою було завдано, але люди, які бачили, що це були ключі, і воно було близько міг і до ока. У поліції на наше запитання, чи зверталися до них священники із Волошок щодо побиття 16 березня, відповіли. Заяву подав лише Валерій Братунь. Отже, Лашта про побиття сказав неправду. Притому він викликав поліцію, повідомивши, що в церкву хочуть проникнути невідомі, хоча своїх односельців добре знає. У ПЦУ кажуть, йому важко змиритися з тим, що вже не зможе правити службу у Волошківській церкві. У ці вихідні її зачинили на нові замки і опечатали, аж до моменту, коли туди увійде громада ПЦУ. Вирішили опечатати церкву, щоб не було ніяких провокацій. Ми опечатали церкву, опечатали недільну школу. Ну, поліція опечатала, слідча група опечатали храм до завершення ось тої судової тягани. А перед тим зафіксували на камери все майно, що є в церкві, щоб запобігти можливим крадіжкам. Я зайшов в храм, помолився. З поліцією я заходив, я просто вони фіксували, і я так само на відео фіксував, що є в храмі, щоб потім там щось не пропало. Поки триває судова тяганина за храм, релігійна громада ПЦУ в селі Волошки з власної волі вирішила і далі молитись у місцевому клубі, як це роблять з жовтня минулого року. Однак тепер до храму вони стали ближчими і буквально. За новою традицією, після служби у клубі хресним ходом ідуть до церкви і на її подвір'ї моляться за Україну. Царю небесний, утішителю душі. Перше богослужіння на подвір'ї свого поки зачиненого храму віряни ПЦУ запам'ятають завдяки дуже щемному моменту. Коли молилися, поруч на покрівлю опустився лелека. Цю подію люди сприйняли як знак близької перемоги. Тобто того, що день, коли вони зайдуть у рідну Волошківську церкву, близько. Ну, дивіться, Дух Святий вигляді голуба.
ми лелек не менше тут в Україні любимо, як голубів, правда? От нам щастя прилетіло, прилетіло щастя, прилетіла Божа благодать, благословіння. Правда, вона в істині, а істина за нами. Тому ми впевнені в перемозі. Анна Кравчук, 12 канал. Жалобна новина з передової. На щиті повернувся 31-річний захисник Михайло Рудень. Родом він із Гішина Ковельської громади. Михайло Рудень після навчання в Ковельському промислово-економічному коледжі працював водієм у лавах Збройних сил України з травня 2022 року. Воював у протитанковому взводі у званні головного сержанта. Його серце раптово зупинилось 14 березня у Костянтинівці Донецької області. Сьогодні з Михайлом Руднем прощаються у громаді. У захисника залишилися батьки, сестра, дружина. Висловлюємо щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і шана герою. Жалоба і у Володимирській громаді. Помер захисник із села Заріччя Ігор Остапчук. Йому було 56 років. За плечима досвід дворічної служби в АТО. Під час повномасштабної війни волинянин брав участь у визвольних боях на Київщині та Харківщині. Там отримав важке поранення. Після реабілітації Ігор Остапчук тренував військовослужбовців, працював інструктором навчального батальйону на Рівненському полігоні. У бійця залишилась мама, дружина та син. 12 канал висловлює щирі співчуття родині захисника. Вічна пам'ять герою. Поляки назвали українських журналістів туристами. Така була реакція польських спецслужб на депортацію луцьких журналістів. Нагадаю, 7 березня кореспондентів видання «Район за кордон» затримали польські правоохоронці. Що ж тепер, кажуть поляки, дивіться у відео. Журналісти то туристи. На скандальну депортацію луцьких журналістів з Польщі нарешті з'явилися польські реакції. Минуло більше тижня з моменту, коли медійників депортували, і весь цей час польська сторона зберігала мовчання. Про це журналіст Юрій Кункевич розповідає у новому відео на ютуб-каналі «Район ін.UA». Ні, польські спецслужби, польська влада не перепросили нас за свою помилку. Понад те, скидається на те, що саме жорстка реакція щодо українських журналістів була умисною. Вона має на меті доходити і українські, і польські медіа цікавитися темою торгівлі Європейського Союзу та Польщі із Росією. Нагадаємо, це журналіст Юрій Кункевич з видання «Район за кордон». Його та оператора Олександра Пілюка 7 березня затримала польська поліція за те, що вони нібито знімали об'єкти критичної інфраструктури. Самі журналісти ж досліджували тему торгівлі між Польщею та Росією. Тож Міжнародна та Європейська федерації журналістів 14 березня оприлюднили звернення до польської влади, в якому вони закликали розслідувати, і, як вони вважають, цілеспрямоване перешкоджання діяльності українських журналістів, які працюють на території Польщі. Ось цитата. З початку 2024 року українські журналісти, які розслідують економічні зв'язки Польщі з Росією та Білорусію, зіткнулися з цілеспрямованим перешкоджанням їхній діяльності з боку польських правоохоронців. Журналісти інтернет-видання «Українська правда» та «Район ін.UA» зазнали серйозних перешкод в своїй професійній роботі від обшуків транспортних засобів до конфіскації обладнання. Мова йде також про арешти та депортацію. Як зазначає Юрій Кункевич, спершу реакції від польської влади чи до державних органів не було. Польським журналістам коментарів також не давали. Однак, чи то після українських матеріалів, чи то поляків дістали журналісти, майже через тиждень коментарі таки пішли. 14 березня Каміл Басай, голова Бюро безпеки інформаційного простору польської спецслужби Агентства внутрішньої безпеки, прокоментував у себе на Фейсбуці. Цю агенцію у Польщі називають АБВЮ, аналог нашого СБУ. Спецслужба назвала нас, увага, туристами, сказала, що ми сфотографували дуже важливі для безпеки та оборони Польщі об'єкти в Бранєво, а крім того, підтвердила наш статус осіб, які є небезпечні для безпеки Польщі. Щодо туристів, то звісно, АБВ читала і має, і володіє нашим редакційним завданням, де чітко написано, чому ми їхали взагалі у Польщу, що ми мали знімати. Тому це від лукаво, і звісно, ми мали знімати, як триває все ще торгівля між Євросоюзом та Росією. Крім того, у коментарі польському виданню РМФ ця ж Служба безпеки сказала. Слідство все ще триває, підозрює про те, що журналісти є шпигунами. Ми приходили по цій справі як свідки, але нас випустили, оскільки на цьому етапі слідства до нас претензій жодних немає. Інші польські медіа зазначили, що луцькі журналісти фотографували місцеву невеличку гідроелектростанцію. Попри те, що в Google Maps є її фото не тільки зовні, а й всередині. Ми справді були біля цієї міні-ГЕС.
Там бувають щодня сотні людей. Це центр міста, центр спального району. Поруч стадіон, поруч парк, поруч річка, поруч рекреаційна зона. Ну і звісно, щоб звинувачувати нас у шпигунстві за фото збудованої в 1930 році невеличкої гідроелектростанції в центрі 16-тисячного містечка на кордоні Польщі та Росії, ну для цього треба мати неабияку вигадку. А от про порушені права щодо українських журналістів Служба внутрішньої безпеки Польщі нічого не сказала. Дуже схоже на те, що цим затриманням хтось хотів заробити собі нові зірочки на погони. Хтось хотів відзвітувати за чергове, а можливо перше, затримання шпигунів в цьому кварталі. Але найгірше, що на прикладі цього затримання, всього цього інциденту, можливо, у Польщі хочуть просто відохотити і польських, і українських медійників, взагалі цікавитися темою торгівлі, яка все ще триває з Російською терористичною федерацією. Редакція оскаржила рішення поляків щодо депортації журналістів. Про цей інцидент, каже Конкевич, вони повідомили у всі можливі дипломатичні відомства та журналістські організації. І, звісно ж, не втрачають надії та продовжують спробу повернути власну та редакційну оргтехніку. Анна Кравчук, 12 канал. В касу чи в кишеню? Через спробу поставити на контроль фінанси частина колективу у Луцькій стоматполіклініці виступила проти директорки. Що раптом сталося, проти яких нововведень виступають люди і про що йшлося на зборах, дивіться у сюжеті. У нас є каса. Прийшов пацієнт, заплатив, пішов собі. А якщо хтось не заплатив через касу? Пішов. Ну, раніше якось всі так працювали, всіх це задовольняло. Схоже, лікар Луцької стоматполіклініки і справді не розуміє, що тут поганого – брати від пацієнтів гроші собі в кишеню. Втім, він тут такий не один. Через спробу керівництва поставити фінанси поліклініки під контроль, тут не так давно почався мало що не бунт. Чи не вважаєте ви за потрібне висловити недовіру директору? Це збори частини колективу Луцької стоматологічної поліклініки. Кілька десятків людей зібралося, аби обговорити нововведення керівництва. Їх кілька, але серед найбільш дражливих – приєднання дитячого відділення, об'єднання зуботехнічних лабораторій в одну, а також поява нового працівника – адміністратора, який контролює заповнення медичних карток та оплату послуг. Наш нам швейцар. Ми ще маємо на нього гроші заробляти. Тож я здаю план, з цього плану я їй маю платити. Для чого? Аргументи керівництва логічні й очевидні. Гроші треба обліковувати. А те, що частина персоналу вирішила частину грошей лишати собі, і так не секрет. Щоправда, не згодні мають аргумент. Мусять брати собі, щоб, мовляв, матеріали для роботи купувати. Нас ганяють за те, що ми там пацієнти, ну, старі мої там знайомі, якісь приходять, друзі. Вони можуть мені річно деньги заплатити. От. Із цих коштів я вже можу собі там купити ще щось цікавіше, наприклад, да, для роботи. Це, я вважаю, що це нормально. В тому випадку, що не вистачає за що жити, за що їсти, за що квартиру знімати, платити. На що директорка медичного закладу дивується? За 6 місяців, скільки я працюю на керівній посаді, до мене ще ні один працівник не прийшов з доповідною чи службовою запискою про те, що дайте мені, мені щось не вистачає. Вони всі мовчать, вони не звертаються, а на зборах я перший раз знаю про те, що комусь щось не вистачає. Тож справжня причина невдоволення, підозрює керівництво, у банальному небажанні частини колективу змінювати підхід до роботи. Підтверджує це і медична реєстраторка поліклініки. І саме весь цей збор і весь цей бунт лікарів, він пов'язаний з цим, що їм перекрили неофіційний заробіток. Тобто світом правлять гроші, на жаль, і це і під час війни все одно це доказує на прикладі того, що відбувається. До речі, не згодних не один і не два, а кілька десятків працівників поліклініки. Очолює цей протест Сергій Мойсік, який віднедавна працює тут медичним директором. Хочемо почути його думку. Та де там? Дві хвилинки. Ми декілька запитання вам задали. Я бажаю. Сергій, зачекай. Сергій, ви ж на робочому місці. Я бажаю. Все ж, що буде бажаю? Комунальний заклад. Ми хочемо просто поспілкуватися.
вдаватися, вважаєш, що бачення вже почався? Так, почався. Не бажаю давати коментарі. Давайте, я хочу давати коментарі. Вибачте. Шкода, адже хотіли розпитати його про ті скандальні збори, на яких навіть недовіру директорці оголосили. Втім, схоже, збори ні на що не вплинуть, адже ні протоколу у письмовому вигляді не оформили, ні кворуму не зібрали. Із 200 працівників поліклініки на них прийшло 83, а за недовіру й того менше проголосувало всього 40. Пробуємо про деталі зборів розпитати ще одну його учасницю. Ну, нам написали в спільну групу, що нас збирають. Ну, а з приводу чого вони пояснювали, тобто чого ви збираєтеся? Я так, ну, скажу, загальні збори. Втім, зрештою, і вона чомусь розповідати не хоче. Я ніяк не думаю, я утримаюсь від всіх таких питань. Чому ж причина такого небажання розповідати про, здавалося б, абсолютно справедливі методи відстоювання своїх прав, навіть якщо це робить всього чверть колективу? Можливо, ось у тому, що на частину працівників просто тиснуть? Принаймні, про це говорить директорка поліклініки. У примусовому порядку, як мені на сьогоднішній день повідомили, було це все зібрання ортопедів і зубних техніків в певній кількості. Було свого роду, можна сказати, підбурювання, мобінг, цькування таких працівників. На сьогоднішній день до мене приходили вчора, приходили сьогодні, вони не хочуть називати своїх імен. І дуже вразливо те, що вони далі чинять на їх тиск. Присутня на скандальних зборах депутатка Алла Наточій порадила невдоволеній частині колективу звернутися зі своїми вимогами до Луцької міської ради. Чи допоможе це втихомирити колотнечу у стоматполіклініці, будемо стежити. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал. Попереду ще багато цікавого, тому не перемикайте і вже за мить дізнаєтесь про таке. 24 родини переселенців отримали новенькі квартири у Ковелі. З Луцької висотки евакуйовували людей. Муніципали покарали підприємця, який прикрашав тротуар бруківкою. Чим провинився? З Луцької висотки евакуйовували людей. У дев'ятиповерхівці на вулиці Кравчука сталася пожежа. Зайнялося у приміщенні сушки між другим і третім поверхами. Рятувальники евакуювали двох дітей із квартири на 9-му поверсі та 3 дорослих з квартир на 8-му поверсі. Постраждалих, на щастя, немає. Що стало причиною пожежі, ще з'ясовують. Зазначимо, що це не перший випадок, коли місцем загоряння в луцьких багатоповерхівках стає саме приміщення для сушіння одягу. Влітку минулого року така ж пожежа була в будинку на Гордіюк, нині вулиці Захисників України. Мешканці роками захаращували приміщення між поверхами сміттям, яке одного вечора і спалахнуло. Випив та поїхав кататися попри комендантську годину. У Луцьку поліцейські виїздили на аварію на перехресті вулиць Набережної та Шевченка. Там водій наїхав на дорожнє огородження. Як з'ясувалося, винуватцю ДТП 19 років. Мало того, що він сів за кермо вночі, коли пересуватися містом без перепустки заборонено, то ще й хильнув алкоголю. Результати алкотесту показали легке сп'яніння. Тепер відповідатиме за свій стан за кермом, за порушення правил дорожнього руху та пошкодження дорожньої споруди. А от тракторист хотів відкупитися за 50 євро. У селі Красів Луцького району водій трактора не впорався з керуванням та в'їхав у паркан. На місце події виїхали поліцейські і виявили, що керманич в огорожу заїхав не просто так, він був п'яний. 50-річний чоловік спробував врятуватися від покарання і запропонував поліцейським 50 євро. Гроші у нього вилучили і тепер справу про аварію розслідуватимуть ще й за фактом пропонування хабара службовій особі. Підліток на машині, втікаючи від поліції, врізався у дерево. Така автопригода трапилася цими вихідними у Луцьку. Вночі під час комендантської години патрульні вгледіли легковик БМВ. Той рухався без державного номерного знака та із вимкненими фарами. Вимогу поліцейських зупинитися керманич проігнорував. Він навпаки набрав швидкості і, як наслідок, врізався в дерево. Горе-шумахером виявився 16-річний юнак. Він, логічно, ніколи не отримував посвідчення водія. Зате тепер має аж 5 протоколів. Пожежа через сажу. У Луцьку в одній з двоповерхівок загорівся димар. Щоб дістатися до його верхівки та подати воду, рятувальники розгорнули пожежну автодрабину. Полум'я загасили швидко, за 14 хвилин, тож сама будівля не постраждала. Немає і потерпілих. З'ясували, вогонь виник
через загоряння сажі. Покарання за те, що оздоблював тротуар бруківкою. Луцькі муніципали виписали штраф підприємцеві за благоустрій на зупинці, що на проспекті Президента Грушевського. Кажуть, вкладання бруківки самовільне і може пошкодити інженерні мережі. Передбачений штраф за таке порушення до 1360 гривень для громадян та до 1700 для посадових осіб та підприємців. Одночасно пояснили, для такої роботи потрібен ордер. Видає його департамент муніципальної варти безплатно. 24 родини переселенців отримали новенькі квартири у Ковелі. В місті залізничників нарешті завершили реконструкцію двох приміщень. Нагадаю, на багатоквартирні житлові будинки там вирішили перетворити дві нежитлові будівлі. Що з того вийшло? Який вигляд має житло для переселенців? І чи задоволені вони самі? Дивіться у сюжеті. А як тебе звати? Богдан. А ти звідки? З Бахмута. Богдан щойно переступив поріг своєї нової домівки. Не встиг зняти куртку, як чкурнув оглядати кухню, на якій вже завтра їстиме бабусині млинці. Мама родна, сковородки, все. А у вас вдома велика кухня була? У мене? Та ні, менше, ніж ця. За своєю кухнею в Бахмуті Тетяна Ялова плаче щодня. Її трикімнатну квартиру, як і всю п'ятиповерхівку, росіяни зрівняли із землею. Те ж саме вороги зробили із домівкою, де жив Богдан із татом. Після бомбардування міста хлопець не розмовляв близько 3 місяців. Це страшно, тобі не жити, щоб ми не жили. У Ковелі пенсіонерка із сином і онуком живуть із серпня 22-го року. Спершу знайшли прихисток у місцевій церкві. Згодом із сім'єю ще одних переселенців винайняли невеличку стару хату. Коли дізналися, що в місті залізничників будують житло для таких, як вони, стали в чергу на отримання там квартири. Днями нарешті отримали від неї ключі. Господи, неужели? Неужели це все для нас? Рік тому цей будинок мав кардинально інший вигляд. Це було закинуте адмінприміщення, в якому колись діяв відділ НКВС. Поруч такий же занедбаний навчально-побутовий корпус. Реконструювати обидві будівлі вдалося в рамках проєкту «Підтримка ЄС» для нагальних потреб розміщення внутрішньо переміщених осіб в Україні, що фінансується Європейським Союзом та реалізується під управлінням НЕВКО. Це дуже енергоефективна будівля. Вона ретельно утеплена, згідно з сучасними новими стандартами, має власне виробництво гарячої води від сонця, власне, на даху. Тобто люди матимуть, в принципі, безкоштовну гарячу воду, окрім там 3 місяців взимку. Решта – це від тепломережі, міської котельні. Це теж дуже добре, що вона під'єднана до міської котельні. Тобто це сприяє підтримці місцевого теплопостачання центрального. Реконструкція була масштабною. Тут повністю замінили внутрішньобудинкові електромережі, системи опалення, водопостачання і водовідведення. В обох приміщеннях поставили нові енергозберігаючі вікна і двері, облаштували внутрішні перегородки, встановили індивідуальний тепловий пункт. Територію вклали бруківкою, спорудили дитмайданчик і місця для паркування. У двох будинках загалом 24 квартири. Є як одно, так і двокімнатні. Усі повністю вмебльовані, оснащені побутовою технікою і навіть посудом. Ми старались, і я хотів би подякувати нашим міжнародним партнерам, Європейському Союзу, міжнародній корпорації НЕВКО, за те, що вони повірили в наше місто. І ми змогли спільно реалізувати такий гарний проект. Місто оновило свою інфраструктуру, а люди, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення Росії, змогли відчути хоч якусь радість від сьогоднішнього життя. Не стримує радість сьогодні сім'я Крижановських. Вони із Маріуполя. Досі Катерина з донькою жили із собакою та кішкою в орендованій квартирі. Анцузький бульдог і Єська. Так, французького бульдога як твого звуть? Ім'я? Монька. Монька. Чоловік Катерини Павло нині на фронті. Новеньке житло розглядає з камери смартфону. У те, що його рідним безплатно забезпечать дах над головою, чоловік не вірив до останнього. Навіть вчора каже, от як отримаєш ключі, зайдеш в квартиру, тобі скажуть, вже ордер дадуть, ти прочитаєш, що то ти. Той каже, тільки потім повірив.
Катерина щиро вірить, що виїжджати з Ковеля їй не доведеться ніколи. За час війни жінка втратила не один дім. Перший в 14-му в рідному їй Донецьку. Через 8 років після порятунку звідти і в Маріуполі. Катерина з донькою евакуювалися, Павло лишився в облозі. У складі Азову він 85 днів і 85 ночей бився за Маріуполь. Зв'язку із ним не було 2 місяці. Він пішки вийшов 200 кілометрів пішки, що з Маріуполя. По дорожній карті тоді дуже багато хлопців загинуло, які проривалися, які виходили. В нього не було ні рук, ні ніг, все було стерте до крові. Просто це були страшні водянки. Постарів років, не знаю, років на 10, мабуть. Ну, сідий, блідий, худий. Ну, взагалі не той мій Павло, від якого ми виїжджали з Маріуполя. На щастя, після реабілітації Павло одужав і зміг повернутися на фронт. Нині Катерина чекає відпустки чоловіка, аби набутися разом. Тепер уже не в старій орендованій квартирі, а в новенькій власній домівці. Жити тут Крижановський, як і інші 23 родини зможуть протягом декількох років, поки не стануть на ноги. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. Ну а я ж традиційно закликаю не забувати допомагати ЗСУ і стежити за новинами на 12-му. Раптом ж ви пропустили котрийсь із випусків або ж маєте бажання переглянути ще раз якийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Не забувайте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні новини краю. Всім нам зичу обґрунтованого оптимізму і побачимось.